Всім доброго вечора. Сьогодні понеділок, а це означає, що в ефірі телеканалу «Інтер» програма «Жди мене, Україна». Добрый вечер. Как всегда, в нашей киевской студии собралось много гостей со всей страны. Все ищут родных и близких, и все, конечно же, надеются на хорошие новости. Добрый вечер. Мы снова с вами. Всем добрый вечер. Давайте поскорее начинать. Добрый вечер. Давайте знакомиться. Так, я хочу знайти свою двоюрідну сестричку Машу, яка працювала в Києві артисткою, і потім вона поїхала ще на навчання в Саратов, і там вона працювала, був зв'язок до 1990 року десь. Тоді я позвонила, і мені відповіли, що Маша тут більше не проживає, вони переїхали. Я перепрошую, скажіть, будь ласка, як вас звати? Баглай Людмила Васильівна. Пані Людмила, як давно ви бачилися з сестрою? Що ви написали? Років 25. Років 25? Так. Ага. До 1999 року так. Ми, ну як, спілкувалися. Тобто протягом 18 років? Я їй дзвонила, да. А ви не тоді бачились? Вона, да, в Саратові перебувала на роботі, на навчанні. Ага. І один раз я їй позвонила, і хазяйка відповіла, що більше сюди не дзвоніть, тому що вона переїхала. Людмила Васильівна, що у вас в руках? Покажіть. Її фотографія, це вона ще працювала в Вінниці артисткою. Угу. Отже, я намагаюся підрахувати. Значить, ви спілкувалися в останні 18 років тому, десь у 99-му році, а не бачилися ви? 25 років. 25 років? Да. Ну, це великий строк. А якою ви її пам'ятаєте, скажіть, будь ласка? Ну, веселою, радісною, і вона завжди мріяла про сцену. Одна мрія – сцена, на сцену і все. А ви самі намагалися її якось шукати? От, ну, після того, коли ви почули по телефону, що вона кудись виїхала і не зрозуміла. Де ви шукали? Як ви шукали? Ну, по інтернету. І ми знайшли, що вона переїхала в Челябинськ. В Челябинськ? Так. Да. Ми її писали, і... Ну, там були телефони, працівникам писали, але ніхто не відповів. Ви знаєте? Ми звернулись до вас. А ви адрес не міняли за це время? Ні. Почему же вона нічого не писала домой, правда? Ну, в неї є, я сама теж з Вінницької області, там є в нас ще сестричка у Жмеринки, моя рідна Віра, і, ну як, я не знаю, чому вона перестала спілкуватися. Люда, ви знаєте, ми знайшли вашу сестру і знайшли в Челябинську. Вона доволі відома, оперна діва. Ми зараз покажемо вам сюжет, який зняли спеціально для програми «Жди мене, Україна» наші колеги. Давайте подивимося. Це Челябинський театр опери і балету. Маша, она практически везде такая яркая и просто фантастическая, конечно, женщина. С огромным темпераментом. 23 года я уже в театре. Мария пришла на год пораньше меня. И вот мы практически рука об руку. Две подружки работаем. 23 года. В самом таком раннем детстве я мечтала стать милиционером. Естественно. Потому что мне нравилась форма, все равно это идет артистическая. Все это красиво, как бы все. Ну, потом пошло, как бы... Потом я хотела быть артисткой цирка. Я сама научилась жонглировать. Я научилась всякие гимнастические, там, заплетать там ноги за голову и все такое, как бы. Я сама этому научилась. Ну, потом я хотела танцевать. Ну, потом, как бы, пошла уж петь. Все было против этого. Но так получилось, как получилось. Я не жалею, что я выбрала эту профессию. Я из Вінницької області. Народилась я в Паліївка, таке село, звідки родом мій батько. Ну, потім там, я не знаю,
Я в дитинстві не дуже цікавилась цим, але зараз я шкодую про це. Ну, вони розійшлися, батько з матір'ю, і ми потім з матір'ю жили в Стодульцях. Как бы мысленно я брожу по своим любимым тропинкам, и я бы их никогда не променяла ни на какие богами, ни на какие, ни на какие самые супер-супер-супер, никакой даже голливудские холмы не променяла бы, понимаете? Потому что это самое дорогое. Была тетка, и у неї было, ну, у мене, ну, я надеюсь, що зараз є три сестри. Это Вера, Людмила и Алла. І брат Юрій. Ну, дівчатка були, от, Віра і Люда, такі, як близнята. Вони погодки. Тому що я, да, я їх нянчила в дитинстві. От Людмила, вона більш енергічна. Віра більш така спокійна, більш така ніжна дівчина була, да. Людочка, я тебе, ну, дуже рада, ну, не бачити. Ти мене будеш бачити. Но я б дуже хотіла б тебе побачити, тому що я дуже скучаю по вас. Я вас всіх дуже люблю і думаю, що з усіма все нормально. Люда. Люда, Марія була дуже рада, надзвичайно рада, що ви її розшукуєте. Вона... Да, я дуже хочу, щоб вона приїхала на Україну, і ну, щоб знала, я думаю, що всі це попереду. Я думаю, що у вас все це попереду. Вона зараз не може лишити театр, бо зараз розпал оперного сезону. Я вам скажу більше, вона через 10 хвилин має вийти на сцену, і ви зараз можете з нею поговорити. Угу. Марія, добрий вечір. Да. Говоріть, будь ласка, тут Люда, ваша сестра. Здравствуй, Машенька. Дуже хочемо спілкуватися з тобою. Хочемо твої номери телефонів. Ми будемо обов'язково дзвонити. Я вам передам. Приїжджай в гості. На Україні тебе всі чекають. А хто це? Хто це? Це Люда. Люда, да, Людочка, привіт. Так що приїжджайте в гості. Ну, що, дуже давай. Чекаємо. Да. Добренько. Да, я приїду. Я обов'язково да. Приїжджайте всі в гості. Ми дуже-дуже всі чекаємо на Україну вас. Я там Алла. Алли немає. А, ну, да, я догадувалась. Ага, жаль. Шкода, шкода. 6 років тому. Ага. Так що ми будемо дзвонити, добре? Пані Марія, я зараз передам телефон Люді, вашій сестрі, і ви вже сьогодні ввечері, після нашого ефіру, зможете, і після вашого спектаклю, зможете поспілкуватися. Добре, да, передайте. Обов'язково, вже передаю. Дуже дякую. Ага. Ага, дякую. У вас зараз спектакль. Дякую, що ви нам допомогли знайти. Передайте, будь ласка. Марія, я знаю, що у вас зараз спектакль, ви мусите через кілька хвилин бути на сцені. Так, у мене зараз спектакль, я скоро так, на сцену. Ми з вами прощаємось. Ми вам дуже дякуємо за те, що ви вийшли на зв'язок, незважаючи на те, що у вас зовсім обмаль часу. Ми раді, що нам вдалося вас розшукати і чекаємо вас в Україні. Люда приїхала з донькою, вона щаслива, вона вся в сльозах від щастя і хоче вас бачити вже тут скоріше. Так що приїжджайте. Я дуже вдячна студії, всім працівникам, які допомогли нам зв'язатися. За те, що відшукали моїх рідних. Конечно, когда не общаешься больше 20 лет, очень сложно говорить по телефону. А плюс, когда еще сидит полная студия гостей, я очень надеюсь, что когда вы останетесь наедине, общение пойдет сердечнее, теплее, вам есть что вспомнить, и дай Бог вам увидеться как можно скорее, чтобы у вас была возможность. А там уже придумайте, кто кому поедет. Мы за вас очень рады. Самое главное, что с ней все в порядке. Да, спасибо. Спасибо всем. Мне очень хочется вас порадовать одной совершенно чудесной, невероятной историей. Во все времена... История о чудесном превращении, о нежданном чуде была история о Золушке. Я думаю, вы все со мной согласны, правда? Наша программа не специализируется на вымыслах, да, и на Золушках и так далее. Но у нас есть одна история, основанная на реальных событиях.
Якщо слідувати життєвій логіці, то жодних шансів на більш-менш нормальне життя у Катерини Десницької, осиротілої доньки голови Луцького окружного суду, не було зовсім. Вона приїхала в Пітер до свого брата Івана, щоб хоч якось вижити. Влаштувалася на курси медсестер, підробляла у госпіталі імператриці Марії. Та іноді життя складається наперекір логіці. По-перше, Катя була красунею. По-друге, у неї була хресна Єлизавета Храповицька. У казках усе хороше здійснюється завдяки хресним. У Каті також. На благодійному балу в офіцерської вдови, пані Храповицької, у Катю закохався екзотичний принц. Чакрабон був сороковою дитиною сіамського короля Рами V і четвертим сином його улюбленої дружини Саовапхи. Ось він – випускник пажеського корпусу, ротмістер лейб-гвардії гусарського полку, його величності імператора Миколи II. Катерина, як дівчина розсудлива, не вірила в казки. Принц – великосвітський ловелас, вхожий до імператора Миколи, має царське утримання і власний невеличкий палац поряд із Зимовим. А хто вона – сирота-безприданниця? Триває російсько-японська війна. Катя у складі медсестер шпиталю на рейках вирушає в Манчжурію. Принц пише їй пристрасні листи. А вона, нагороджена Георгіївським хрестом, повертається з виразною перспективою стати дружиною якого-небудь чесного вояки. Але її зустрічає Чакрабон. Закохані вирішили таємно побратися. Принц Чакрабон, можливий спадкоємець престолу династії Чакри, і українська дівчина Катерина через Одесу вирушили аж до Константинополя. Там вони обвінчались у єдиній церкві, яка тоді дозволяла міжконфесійні шлюби. Дорогий Ваня, якби ти тільки знав, який це чудовий, чесний і добрий чоловік. Звісно, багато хто, говорячи про моє заміжжя, згадує тільки про багатство та розкіш, а про щастя мовчить. Але я скажу, що більше любити, розуміти і поважати одне одного просто неможливо. І я нікому не бажаю кращого сімейного життя. Я так його люблю, як навіть і не думала. Але в Сіамі на молодят чекав скандал. Король Таїланду не визнав цього шлюбу, і в 1908 році в опальної невістки тайського короля народився син Чола. Король з королевою дуже любили онука і виховували його в основному самі. Шлюб Катерини і Чакрабона визнав лише наступний король, рідний брат принца, який зійшов на престол у 1910 році. Чакрабон став його спадкоємцем. Як представник Сіамського королівства він вирушив на коронацію англійського короля Георга. На кадрах хроніки Катерини нема. Королі можуть одружуватися на простолюдинках, а от приймати при дворі морганатичне, хоч і закохане подружжя, ніхто з царських осіб не стане. Не прийняв Катю і Микола II, коли пара у 1911 році приїхала в Росію. Кінець у казки сумний. У 1919 році у принца Чакрабона з'являється юна кохана Чеваліт, яку той вирішив узяти за другу дружину. Катя в розпачі. Вона закидає чоловіка листами. «Прошу про одне, про співчуття. Думай про мене, як про хвору, єдиними ліками якої є ти. Я все ще люблю тебе». Принц нагородив її орденом, організував навколосвітню подорож, але так і не зрозумів, чому така невтішна його дружина. Адже в його батька було дуже багато дружин, а в нього лишень друга. Відмовлятися від Чеваліт спадкоємець престолу був не згоден. А Катя наполягала на розлученні і виїхала в Китай до брата Івана. Вона вважалася наслідною принцесою провінції Пхітсанулок і була на царському утриманні до 20-го року. У 1920 році її колишній прекрасний принц Чакрабон помер від іспанки, а з суперницею Катерини він так і не встиг одружитися. Катя добре розуміла, що якби вона, професійний медик, була поруч, то принца вдалося б врятувати. Сама ж українська принцеса-попелюшка Катерина Десницька померла в 1960 році в Парижі, де жила з племінницями у вдови свого брата Івана. Здравствуйте, Алла. Здравствуйте. Здравствуйте. Вы считаете себя родной принцессой? Конечно. Екатерина Ивановна Десницкая. Да? Это родная сестра маминой бабушки Евгении Ивановны Десницкой. Родная сестра. И они были очень дружны. Свидетельством того, это фотографии, которые она присылала, живя в Бангкоке. Если хотите, я могу вам показать. Сестре Жене на память. Обратите внимание, это герб королевской семьи.
А вот это внизу? Да, да. Еще одна фотография, когда уже родился сын Чула. Тоже. Тоже она присылала уже с Бангкока, когда жила там. Какие красивые, а? Какие исполнение фотографий потрясающее. Я знаю, что наша съемочная группа сняла сюжет о семье Аллы. Давайте посмотрим его сейчас. Давайте, держите. Якщо ви думаєте, що це звичайна багатоповерхівка в місті Рівне, то ви помиляєтеся. Кореспондент програми «Жди мене, Україна» прямує в резиденцію родичів принцеси Таїланду. Алла Олександрівна, доброго дня. Заходьте, будь ласка, якраз вся сім'я в зборі. Це моя мама Наталя Андріївна. Дуже приємно, дуже приємно. А це мій син Максим. Наталя Андріївна, а ким ви приходитеся тайській принцесі? Я онучка рідній сестри принцеси. Я її Іванівна Десниця. А от я хотіла запитати, скільки було дітей в родині? В родині Івана Степановича Десницького було троє дітей. Найстарша Євгенія Іванівна, потім Микола і Катерина. Але у всіх документах... Іван. Не хочу там ці всі дані, що там були зараз, їх перекреслити, але кругом він іде як Ніколай в нас. Дивіться, це ж оригінали, бачите? І тут кругом він Ніколай. Що тут, брат Ніколай. У сім'ї Наталії Андріївни та її дочки Алли зберігається документ про хрещення. В ньому вписані і хресна, і брати Євген та Микола, і їхня сестра графиня, і дружина тайського принца Катерина. А ще є речовий доказ – піаніно принцеси. За цим вагомим підтвердженням родинних зв'язків Алла вирушила до тітки Олександри, маминої сестри. Це село під Рівнем, куди з чуток і приїжджала принцеса відвідати рідних. Ось цей будинок, в якому проживала Євгенія Десницька, сестра тайської принцеси. Євгенія Івановна Оболонська, Десницька, в дівчинстві, рідня сестра Катерини Іванівни Десницької, тільки по тату рідна. Мами в них були рідні. У нашої бабушки була мама француженка, а у Каті руска. В 1911 році Катя Десницька приїжджала хрестити мою маму. Мою маму хотіли називати Наталією, але як приїхала Катя, назвали її Катею. В 36-му році Євгенія Івановна Десницька-Оболонська їздила зі своєю дочкою Катією Оболонською в Париж до сестри в гості. Вони там гостювали 4 місяці. Чула приїхала з невестою. Невеста була англічанка. Ну, я думаю, що враження я не пам'ятаю вже так, що там мама розказала. Ну, Париж є Париж. Так, дещо починає прояснятися. Виявляється, що в голови цієї родини Євгенії Іванівни Десницької мама була француженкою. Її звали Адель. Тобто тайська принцеса була від другого шлюбу їхнього батька. Але все-таки де ж піаніно? У нас було піаніно. Катерина подарувала своїй сестрі з Парижу чи, може, через Польщу прийшло. Піаніно було дуже гарним. Коли ми приїжджали в гості до бабусі, ми кожен раз обов'язково мусили на ньому пограти, хоч грати не вміли на піаніно. Це було такі дитячі розваги, так сказати. Чорне воно було. Тут на свічки були підсвічники два. Я пам'ятаю, воно стояло в цьому кутку. Потім воно стояло там в новій хаті. Потім, ну, діти не грають, то воно зараз ми віддали родичам своїм, дітки вчаться в музикальній школі, а наші вже повиростали. Тепер дітки пользуються чужі, воно стоїть там. Ну не буде ж Катерина запрошувати в Париж будь-кого. Та й піаніно не подарує просто так. І все-таки піаніно ж нема. І брата Івана вони наполегливо називають Колею. Так що в нашу програму представниця цієї сім'ї їде не лише для того, щоб зустрітися з родичами, але й щоб з'ясувати всю правду про родинні зв'язки з Катериною Десницькою, принцесою Сіаму. Продовження цієї історії ви побачите одразу після реклами. Скоро повернемось. А тепер продовження нашої історії. Алочка, а скільки вам було років, коли ви узнали, що
Вот это вот предание, что вы родственница. Около 20 лет я уже полностью уже эту историю вникла, как сказать. Ага. А как ваши друзья, коллеги реагируют на то, что вы родственница принцессы? Они даже меня, что я называют принцессой. Серьезно? Да, да. Но я вот все-таки как-то не очень понимаю, какая-то путаница. Вот пока я посмотрела тоже в интернете, во всех источниках указывается, что у Екатерины Десницкой был только один брат Иван. И вот все больше никакие другие братья, сестры не упоминаются. Вот как-то что-то надо с этим разобраться. Но вы не волнуйтесь, Алла. Я не волнуюсь. Алла. У нас же есть поисковый центр. И там люди знают гораздо больше, чем весь интернет вместе взятый. Івану Степановичу Десницькому було 48 років, коли народилася дочка Катя. Навряд чи дівчинка його пам'ятала. Він помер на посаді голови Луцького окружного суду у чині дійсного статського радника, коли їй не було ще й 3 років. Не знала Катя й достатку. Батько був сином дячка Волинської губернії, навіть студентом він був на державній стипендії. Словом, спадку сім'ї не залишив. Мама Катерини, Марія Михайлівна Хижнякова, перебралася з дітьми з Луцька до рідного брата в Київ і померла через 12 років після чоловіка, коли Катя закінчувала гімназію. Катіні батьки були немолодими, для обох цей шлюб був уже другим. Вдівець Іван Степанович Десницький одружився тоді на вдові свого колеги. Окрім Каті, у пари був іще один спільний син – Іван. А від попередніх шлюбів Івана Степановича було 5, за іншою версією 4 дітей. У Марії Михайлівни також 4, за іншою версією – 3. І всі вони стали зведеними братами і сестрами Івану та Катерині. Тепер ми точно знаємо імена ще 2 дітей із цього великого сімейства – Миколи та Євгенії. Обидва були, швидше за все, дітьми Івана Степановича, тому що мали його по батькові і його прізвище. Імена інших дітей ми сподіваємося встановити з допомогою їхніх нащадків, тобто вас, шановні глядачі. Погляньте уважно на ці фотографії. Це Іван Степанович Десницький і Марія Михайлівна Хижнякова. Якщо у ваших родинних архівах зберігаються знімки цих людей, або ви щось знаєте про сімейні зв'язки ваших родичів або знайомих із ними, напишіть нам в редакцію. Наші редактори із поискового центру продовжують шукати. Но пряму наслідницю вашей именитой родственницы мы нашли. Вот в чем дело. У мене складне життя. В основному я живу в Лондоні, але і в Бангкоку я часто буваю. У Бангкоку я живу в старому будинку, який дістався у спадок від дідуся. Тепер я відповідальна за будинок і збереження всього, що лишилося від нашої сім'ї. Нариса Чакрабон – бізнесвумен, публіцист і письменник. Її мама – англійка, її дідусь – сіамський принц Чакрабон. Бабуся – Катерина Десницька, а тато, їхній син – принц крові Чула. Мені здається, що батько вважав себе і тайцем, і певно британцем. В Англії він прожив найдовше і любив цю країну. Після розлучення батьків і несподіваної смерті батька, принц Чула не бачився з мамою довгі роки. Чи були в його характері українські риси? Він ніколи не жив в Україні. Чи можна сказати, що він був похмурим і трохи депресивним? Це суто російські риси. Тобто, якщо ви читали Достоєвського чи Толстого, то певно можна сказати, що так. Хоча ніхто не знає точно. Він, наприклад, любив випити. Думаю, що це дуже російська риса. Зі своєю матір'ю Чула налагодив стосунки уже в дорослому віці. Пізніше вона приїхала в Париж, і тоді вже вони знову стали дуже близькими. Вони відправили одне одному величезну кількість листів, і зустрічалися вони доволі часто. Катерина померла, коли мені було 3 роки. Я теж її особливо не знала. Кажуть, вона була дуже цікавою. Ми зустрічалися з нею в Парижі, і вона подарувала мені ляльку в українській сукні. З роками Нариса написала і видала книгу «Каті Принціаму». Вона стала бестселером Таїланді, Європі, вийшла і російською мовою. І стала основою для лібретто-балету про українську попелюшку і екзотичного принца. Нещодавно трупа виступала в Бангкоку, вони змінили фінал, щоб адаптувати балет до тайської аудиторії. У цього балету щасливий кінець. Та балет – це лише балет, він мало відображає реальне життя. А реальне життя таке. У Великобританії живе звичайна принцеса, яка є хранителькою ниточки історії древнього Сіаму та України, яка стала вже зовсім тонкою від часу.
Вы знаете, Алла, Нариса нас сразу же предупредила, что, к сожалению, она не может прилететь к нам сюда, потому что у нее запланирована поездка в Бангкок. И вот прямо сейчас наладить связь невозможно, потому что очень большая разница во времени. Но я думаю, что вы все наверстаете, и обязательно у вас будет возможность пообщаться. Будем надеяться. В процессе поиска мы нашли очень многих ваших родственников. Давайте посмотрим. Давайте. З Галиною Володимирівною та її дочкою ми зустрілися в одному з парків Києва. Вони люблять тут гуляти і не просто так. Пушкінський парк. Любимо сюди приїжджати. Здесь посаджені березки, які садив мій дідусь Олександр Іванович Десницький. Берези вже великі. Олександра Івановича, дідуся Галини Володимирівни, як і її батька, давно вже нема на світі. Десницькі жили на вулиці Гайдара, возле залізнодорожного вокзалу. Знаю, що він працював машиністом. И потом младший сын его, Владимир Александрович Десницкий, пошел по его стопам. Дедушку Александра Ивановича арестовали в 1937 году. Бабушка старалась догнать, бежать за ним, простудилась от этого и умерла. Мы ничего долгие годы не знали о его судьбе. И лишь в 1959 году пришло свидетельство о его смерти, в котором написано было, что он умер в 1943 году в местах заключения. Проте, окрім сумних спогадів про долю діда, в сім'ї збереглися й інші, просто дивовижні. А його сім'я розказував мені часто папа, Десницький Владимир Олександрович. Мені відомо, що у дідусі була сестра, і о її романтичній любові з сіамським принцем. Катя Десницька на цій фотографії. Сіамський принц її побачив на війні і влюбився з першого погляду. А ще в сім'ї бережуть легенду про те, що Катя Десницька була хресною Володимира, батька Галини Володимирівни. Подробиць пані Галина не знає. Вона була простою дівчинкою, і життя її було далеким від царського. Ну, ми були небагаті, але жили, умови були ужасні. По фотографії цього дому у нас ні води, ні туалету, нічого не було. Ну, у нас лодка була, і от ми їздили на Дніпр. Папа брав пол вулиці, лодка большая була, на 20 чоловік. И я, конечно же, там как основная. Вот мы на Днепре ездим, выбираем место себе, останавливаемся там на Матвеевском заливе. Там вода чистая, прозрачная. Певно, своїй рідні по лінії принцеси Сіаму Галина Володимирівна хотіла б показати і київські парки, і Дніпро, де так гарно відпочивати влітку. Адже прості радощі притаманні царським особам. Значить, ми поняли, що у Екатерини Десницької були ще сводні браті. Александр и Георгий, и сестра Нина. Вот я, какая я информация. Не нет, вы... Ничего вот, не знаю. Вот это их потомки. То, я что поняла. Мы сейчас видели. Мне хотелось бы, чтобы вы встретились все-таки со своей родственницей по линии принцессы Сиама, то есть Таиланда. Вы готовы? Да. Людмила Владимировна. Вот такие интересные бывают встречи в жизни. Да, я очень рада. Спасибо всем. Дай Бог тебе. До свидания. Счастливо. Мы еще, наверное, увидимся. А далі у нас добірка фотографій людей, які зникли. Подивіться, будь ласка, уважно на їхні фото. Може, ви когось із них упізнаєте? Може, серед них є ваші рідні чи знайомі? Гульнару Ібрагімову розшукує Айдер Ібрагімов, її брат по батьку. Гульнара жила в місті Кривий Ріг Дніпропетровської області. Рідні дуже чекають вісточку від Ігоря Коровіна. Останній дзвінок від нього був з Одеси. Варвара Іванівна Підлісна зникла з 4 на 5 серпня в районі селища Стрілкове в Херсонській області. Вона страждає на провали в пам'яті. Веселого і доброго дядька Михайла Бочкарьова розшукує в Київській області його племінниця Ксенія Григор'єва. 13 років тому, у 2004 році, дядько поїхав і на прощання подарував Ксенії цукерку, попросив не турбуватися. Людмила Лужняк розшукує в Дніпропетровській області друга свого дитинства Олександра Ємельянова.
Людмила пам'ятає оберемки черемухи і букети квітів, котрі він зривав для неї в сусідських дворах. Наталю Сакачову з Одеси розшукує її однокласниця Ольга Петрова. Наталя була у неї дружкою на весіллі. Молодого парубка на ім'я Ігор розшукує Єлизавета Григоренко із Харківської області. Вони познайомились в Одесі у серпні 2016-го. Ігор люб'язно підвіз Єлизавету та її батьків. Тетяна Шелюк із Харківської області розшукує свою сестру по батьку Ірину Друй. Народилася Ірина в Харкові, а її маму звати Раїса. Галина Цибуля просить відгукнутися Ларису Галинську. Вони познайомилися в 1986 році в школі-інтернаті міста Суми. Через два роки Ларису з інтернату забрав її батько. Назіма Турсунова розшукує в Херсоні брата по матері Миколу Шаповалова. Ганна Кличевська з Одеси шукає свою сестричку Олену Сосну. Після смерті матері Олену забрав її батько, але потім дівчинка опинилася в інтернаті Одеси. Ганна востаннє бачилася з сестричкою у лютому 2016 року. Яну Матвенко в селі Мощони Рівненської області розшукує сестра по батьку Каріна Семенова. Ігоря Іванова з села Приморське Запорізької області шукає його сестра Тетяна Широкобокова. Вони не бачилися з 1994 року. На цій фотографії Марія Кравченко з чоловіком Ярославом, донькою Вікторією та сином Ігорем. Вони жили в Одесі. Марію дуже просить відгукнутися її сестра Галина Гулич зі Львівської області. Валерій Чесноков із Дніпропетровської області розшукує нащадків свого діда Івана Івановича Чеснокова. Якщо ви можете нам допомогти в цих пошуках, зв'яжіться з нами одразу якнайскоріше. Нам це дуже потрібно. Ми чекаємо. Наша нова електронна адреса – tvpoisk@bigmir.net. Ми продовжуємо наш ефір, і ми продовжуємо спілкуватися з людьми, котрі приїхали сьогодні до нас у київську студію, щоб розповісти, кого вони шукають. Давайте послухаємо. Добрий вечір, давайте з вами знайомитися. Откуда ви приїхали? Климишев Олександр Анатолійович, родом Вінницька область, Бершадський район, село Поташня. Розшукую свого брата Климишева Анатолія Анатолійовича. 1 Родного липня, брата, да? По батькові. По батькові. Да. 1 липня 1956 року народження. Тут на фотографії він є вусатий такий стоїть. Ага, от правий верхній угол, це ваш брат, да? А хто ще на фотографії? Тут папа він є? Він з дружиною стоїть. Ага. На задньому плані і то дружини батьки. Ага. А на нижньому плані я посередині, діти його, Віка і Катя, і мої батьки. Ви взагалі не змінились. Я правильно поняла, що на фотографії маленький, вот это вот ви внизу, да? Я 7 років мені було, це 81-й рік. Ага, а де, предположительно, треба його шукати? Він жив в місті Вільнюс, вулиця Адудішкіо, квартира 13, дом 5. Ой, так у вас є точна адреса, послухайте. Так, да, в мене було такий час, що я телефонував. Це в Литві, так? Так, да, він там жив, так. Да. Він приїжджав до нас 24 роки тому, в 93-му році. Ну, після того я і писав письма, і телефонував. Раніше заказували телефонні розмови. Ніякого, а там... чому так сталося, що розірвалися ваші стосунки? Не можу я вам сказати, тому що я коли телефонував туди, там вже сказали, що працює факс. Угу. Я вже скидав на той факс. Ну, писали щось, да? Писав, і ну, як міг такі. А ви в гостях у брата бували в Литві? Так, да, це я в 81-му році був, коли мені було 7 років. А ця фотографія зроблена там? В 81-му, 23 березня. І чуть пізніше ми з батьком їздили в 86-му році, десь так приблизно. Угу. От так, да. Значить, ви искали самостоятельно, відправляли йому по факсу сообщення, да? Да. А як ви рішились взагалі обратитися к нам на передачу? Хто вам посоветовал? Дружина. А это вы с женой, да, сегодня? Добрый вечер. Какая вы молодец. Здравствуйте. Да. Скажите, а ваші діти знають о родственниках в Литві? Да. Да? Цим зайнялася я, скільки просила чоловіка, він каже, ми його не знайдемо, ми не знайдемо. Наша дочка живе під Одесою в роздільні, яка у Тані, зроби батькові приємно під Новий рік, давай знайдемо дядька. І зразу почалися поїздки. Ой, які молодці. Олександре, от ви зараз назвали точну адресу брата, так? І в заявці в своїй ви назвали адресу в Вільнюсі. Ту, на яку ви писали колись листи, да, так? Да, да. Вулиця Дудішкіо. Ви знаєте, ми звернулися до наших добровільних помічників у Литві.
І у нас є для вас сюжет. Його зняли спеціально для програми «Жди мене, Україна», наші колеги в Литві, і ми готові вам дещо показати. Спасибо. Дивіться. Познакомились ми в Вільнюсі, тільки служила армію. Я закінчила школу, подружили 2 роки, потім в 78-му році подали заявлення, свадьба була. В 80-му году у нас родилась дочка Виктория. Через 3 года, в 83-м году, у нас родилась вторая дочь, Катя. А какие у него были отношения с его роднёй, с его отцом, с мальчихой? Ну, плохих отношений не было, дружеские были. Отец жил далеко, мы только 1 раз туда ездили, в Винницкую область. Бершадский район, там они жили, мы с детьми ездили. Это было, по-моему, в 90-м году, очень давно. Нас хорошо приняли, ходили, гуляли по деревне, дети ходили на велосипедах, там катались. Саша игрался с девочками. Хорошо запомнила я, что Александр учил меня на велосипеде кататься по двору. Он за сиденье сзади держал и учил меня. А бабушка, мать егоная, помню, козу доила и молоком угощала козю. Только отец Анатолий приезжал к нам на неделю. Гости тоже водили по городу, показывали, рассказывали все. Ему понравилось. Были рады, когда он приехал. А почему Анатолий перестал общаться с отцом? Мой, а что мне говорить? Он пьянствовал. Как вот началась перестройка, он уже не работал. Если тебе надо, ты работай, а я свое отработал. Все. Его там обманули. Я одна работала, а он не работал. В 2007 году у нас у дочек у одной свадьба, другой свадьба. А перед свадьбой пропал на 3 дня, искала. В полицию заявление подала. 3 дня не было его. Зарплату получил, и где он был, никто не знает. Потом пришел через 3 дня. Не могу сказать, что отец плохой был. Он старших сыновей еще понянчил, а младшего и не видел совсем. Не удалось. Нянчил он. Ну, ответственно, очень хорошо. Оставлять можно было на него. Жалко, мог бы еще пожить и внуков понянькать. Не вышло. А когда Анатолий умер, вы пытались как-то связаться с его родной? Я не знала, как связаться. Я вообще, знаете, не знала, куда идти, что делать и что. Кому обратиться? Я одна была. Вика, дочка, далеко. Катя в Ирландии, дочка. Я была в ступоре. Я как-то перебирала фотографии и наткнулась на старые фотографии, где стоит дедушка Александр и бабушка. Потом мама вот позвонила и сообщила, что отца разыскивают с программы «Жди меня». Я удивилась очень, понервничала. И, ну, я поняла, что с Украины это может только быть от только отца Александр. Я так подумала. Здравствуй, Александр, я очень рада, что ты... Нас помнишь, нас ищешь, и нас нашел. Но так получилось, что Толика уже нету. Он не дожил до этого времени. И я рада тебе, потому что я помню, как мы приезжали к вам, как вы нас встречали. Мне очень хорошо было у вас. Помню все. У тебя
у тебя есть две племянницы, у них есть дети. У Вики трое детей, у Кати одна дочка пока. Может, когда приеду к вам, или вы ко мне приезжайте, я буду очень рада. Александра, лабай джоукемес, как юс. Олександра, ми дуже раді, що ви знайшлися. І ми запрошуємо вас до нас у гості. Це вони литовською сказали, що чекають вас у гості. Я бачу по вашій реакції, що ви їх упізнали. Я не знав. Шкода, що нема вашого брата. Дуже шкода. Моя життя так склалася. Але бачите, вони вас люблять, вони вас хочуть бачити, запрошують у гості, готові приїхати в Україну. А і ви чули, що Таня сказала, що Катя дочка в Ірландії? Да. Вона вам також привіт передала. Ви задоволені? Давайте подивимось з Ірландії відео привіт. Я вам не можу сказати, що які в мене зараз. Почекайте, давайте, ви ще більше будете раді. Катя з Ірландії. Здравствуйте. Меня зовут Екатерина, я дочь Анатолия Клемишева и Татьяны Клемишевой. Моя фамилия теперь Болейко. Мы живем в Ирландии с 2005 года. Это моя дочь Карина. Моего мужа зовут Андрей Болейко. О том, что нас разыскивают, мне сообщила моя мама. Она сказала, что к ней обратились с передачей и разыскивают моего папу Анатолия. Но мы были очень удивлены. Вообще-то мы знаем о наших родственниках в Украине, но мы только виделись с ними один раз. И я была очень маленькая на тот момент, мне было где-то 7 лет, когда мы ездили к ним на Украину. И как я помню, что они раньше созванивались с моим отцом, и они присылали нам посылки с Украины. И я помню, что такими моментами Александру, по моим воспоминаниям, наверное, было где-то лет 20, когда мы были на Украине. И я помню один такой момент, вот именно запомнилось мне с детства, когда мы ездили в лес с ним, с моей сестрой, с Александром, поехали в лес собирать подснежники. И мне это запомнилось тем, что я сидела на багажнике и засунула ногу, всунула в колесо, в прутья. И вот как-то так еще помню, что он меня нес на руках домой, такой бедный, испугался, что что-то с моей ногой случилось. Ну и еще помню по воспоминаниям, что у них был такой кот, он был такой толстый и ленивый. И его как ни положишь, так он и лежал. Александр, очень, очень приятно, что мне было очень приятно услышать, что мы кому-то нужны, что интересно, что нас кто-то разыскивает. Мы передаем вам привет из Ирландии, всей вашей семье, Александр. И мы надеемся, что мы с вами увидимся и пообщаемся. Олександре, ну що, давайте спробуємо зараз подзвонити в Литву? Да, давайте. Невеличке село Жилінай. Це недалеко від Вільнюся, десь кілометрів 70 приблизно. А до речі, про адресу. Ви там тільки наплутали з номером квартири, а адреса абсолютно правильна була. От ви тільки квартиру переплутали. Ну що, апаратна, є у нас зв'язок? З'єднується зараз, мені кажуть, що з'єднується. Ну як вам взагалі новини? Не, як вам? Я не можу сказати, тому що в мене тут емоції. Подумайте і скажіть. І тут недавно подзвонила двоюрідна сестра з Херсона, сказала, що в мене ще один брат є. О, такої. Папі теж, да? Да, по батькові в Читі. І ви про це нічого не знали? Да. Батько ніколи не обмовився навіть. Так, у вас є його координати, чи нам треба підключатися до пошуку? Моїй сестрі його 75 років, вона сказала, що якщо ти не почуєш цього від мене, то ніколи не почуєш, бо я вже стара, я у його в Читі була. Я не знаю, чи він на батькові фамілії, чи він на матерній фамілії, бо брак був не зареєстрований. Мати його звати Віру,
а його Віктор. Скажіть, є у вас координати його, чи нам треба шукати його? Нічого, я навіть не знала. Ну, гаразд. Ми в'їжджали вже на програму, коли він двоюрідній сестрі, бо його батька дуже велика родина. Батько із Сибірі, із Зими, Іркутська область. А половина... Ні, він родом із ПГТ Куйтун, Іркутська область. Домовились. Будемо займатися пошуком, а поки що мені кажуть з апаратної, що є зв'язок із Литвою. Здравствуйте, Київ на связи. Говорите, пожалуйста. Алло, Танюша. Таня. Плохо слышно очень. Таня. Где Виктория? А, Вика. Здрасте. Це дядя Саша. Очень, очень рад. Я у меня много эмоций, я не знаю, что говорить. Но мы встретимся. Мы вас очень любим. И как-то надо нам. Да, обязательно, обязательно. Я, конечно, не знал, что отец умер. Я хотел соболезную. Да, у нас тоже дедушка умер 8 лет назад. Вот. Ну, я думаю, что нам надо держать связь обязательно. Ну, и я, да. Просто связь держать можно. Послушайте, меня зовут Анатолий, я ведущий программы «Жди меня, Украина», и я сейчас вашему дяде передам конверт с вашими всеми адресами, с телефонами, со скайпом. И вы уже сегодня вечером сможете связаться и пообщаться более обстоятельно, а не так вот двумя словами, как у нас в студии. Я вам желаю счастья, желаю, чтобы вы никогда не расставались, чтобы вы дружили своими семьями большими и чтобы ездили друг к другу в гости. Это самое важное. Нужно обнимать друг друга, общаться глаза в глаза, а не только по телефону. Всего вам доброго. Все, я вас целую. Спасибо большое. Целую, обнимаю. И целуем. До свидания. Будь ласка, передайте. Спасибо. Большое, большое. Очень за вас рада, будьте счастливы. Спасибо, спасибо. Да, и будем ждать новостей из Читы. Да, может, хорошо. Кто-то отзовется и прольет свет на эту часть истории. Угу. Ми йдемо далі і продовжуємо спілкуватися з людьми, котрі приїхали сьогодні до нас в київську студію. Добрий вечір. Добрий вечір. Здравствуйте. Мене звати Азімов Джамал Камалович. Я родом з Киргизії. Живу в Україні, в місті Одеса. Я іщу свого двоюродного брата Батирова Надрібека Ібрагімджановича. 1984 року народження, 10 июля він народився. 2016 року, 19 декабря, він вийшов із дому и пропал. Его машину нашли через два дня возле аэропорта, а его самого до сих пор нету. Это в каком городе, простите? В городе тоже Одесса. В Одессе, да, да, тоже в Одессе жил, да, вместе жили. Ну, по отдельно жили там, ага, по разным квартирам. А он вышел из дома как бы и не вернулся. А документы? Документы осталось дома все, да? Паспорта, да, все документы дома лежат, но его самого нету. И телефон молчал, да? Да, телефон был выключен, мы звонили, он был выключен до сих пор, как бы. Его телефон нашли, ну, в разбитом состоянии был. Возможно, он его ударили, может, он был без памяти. Если вдруг кто видел его или увидит, прошу сообщить, «Жди меня, Украина», про передачу. Давайте будем надеяться. Я напомню номер нашего телефона для тех, кто нам может помочь. 495-2488. В том случае, когда люди пропадают вот так неожиданно, как говорится, вот без вести пропали, нам остается надеяться только на случай. Может быть, вы встречали этого человека. Посмотрите, пожалуйста, внимательно на фотографию. Ну, не может же так человек бесследно пропасть. Будем ждать откликов. Добрый вечер. Добрый вечер. Давайте знакомиться. Яценюк Филипп Иванович. Я разыскиваю отца. Моя мама была угнана в Германию в 42-м году. И мы родились там, в Германии. Моя сестра родилась 2.11.44 года. А я родился 16.10.45. Мама там проживала в Германии до 46-го года. Вот.
И в 1955 году мы уехали с Тернопольской области. А отец приезжал в это время, в 56-м году, туда, на родину. И я хотел бы узнать и увидеть его или родственников. Значит, все это случилось в Германии, Германии, когда маму угнали туда. У них случилась любовь с вашим отцом, как, которого звали? Ну, так предполагаю, его звали, фамилия Кондратюк Иван, а по отчеству не знаю. Год рождения тоже 20-й или 19-й год. 495-2488. А если вам что-то известно, если вы узнали о судьбу своих родных и близких в этой истории, позвоните, пожалуйста. У нашу редакцію приходить дуже багато листів на пошуки різних і родичів, друзів, сусідів. Хтось шукає маму, батька, сина чи дочку. Хтось шукає брата чи сестру. А нещодавно ми отримали листа, де хресні батьки розшукують хрещеника і племінницю свого двоюрідного брата. Трохи заплутано, правда? Давайте спробуємо розібратися. Отже. Если я не ошибаюсь, Владимир Кузьмич и Валентина Григорьевна к нам приехали сегодня. Здравствуйте, рад вас видеть. Здравствуйте. Здравствуйте. Я ищу двоюродного брата, который где-то в России находится. Значит, и ищу его, значит, дочь, которую я есть крестным отцом, Валентина Григорьевна, крестной матерью, Снежану. Владимир Кузьмич, давайте еще раз. Отже, поясните, кого вы все-таки расшукуете? Двоюрідний брат. Двоюрідний брат ваш, так? Так. Левчук Іван Мойсеєвич. Левчук Іван Мойсеєвич. Двоюрідний брат. І його дочка Сніжана. І його дочка Сніжана, котра ваша хресниця. Хрещениця, так. А Валентина Григорівна, її хресна, так? Хрещена мати. Ага. Моя кума і моя двоюрідня сестра. А, двоюрідна сестра. То я думав, що ви чоловік і дружина. Ні. Ясно. Володимир Кузьмич, я чув від нашого редактора, що у вас це просто якась родинна традиція, така родинна традиція хрестить, брати хресними своїх родичів, так? Так. Розкажіть, з чого почалася ця традиція, що ви родичалися таким чином, ставали хресними дітей своїх родичів, і навпаки, ваші родичі брали вас хрещеним батьком і хрещеною мамою. З чого почалася ця традиція? Значить, я у Валентини дочку хрестив, так. І вона в мене дочку хрестила, так що ми так. Вже... Потрійні куми вже так вважають. Потрійні куми? Так. Все може бути в житті. Гаразд. Як довго ви не бачилися з братом Іваном і зі своєю похресницею Сніжаною? Ну, я коли був кумом, коли я хрестив Сніжану, після того я її не бачив. Ні Сніжани, ні Івана не бачив. Це було десь 71-й, можливо, ну, максимум 72-й рік. Їй було десь близько Сніжані, було близько 3 років. Ну, це давненько. А як ви думаєте, де треба шукати вашого двоюрідного брата і Сніжану? Він будь-то був в Калінінграді. В Калінінграді? Так. А потім він десь з Калінінграду зник. Він міг бути в Владивостоці або в Мурманську. А це чого? Мої предположення такі. Чому ви так думаєте, що його нема в Калінінграді, що він десь у Владивостоку? Ну, значить, чи в справа в тому, що я знайшов ще одного однофамільця його в Калінінграді, який мені допомагав я шукати, теж Левчука. Він мені допомагав і сказав, що нема в Калінінграді. Він вам не кум часом, той однофамілець? Ні, однофамілець. З вами ж я вже боюсь навіть спитати, бо у вас тут повно кумів. Ні, я скажіть, випадково... будь ласка, а от скільки у вас хрещених? Хрещеників в мене 13. 13 хрещеників? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. А в вашої куми? А у мене 6. Вас 6? Так, трошки менше. Трошки я молодша. А про першого свого хрещеника пам'ятаєте? Оце і є Сніжана. Це Сніжана? А, так тобто зі Сніжани все почалося. Я тоді ходила ще в школу, це було, де закінчувала школу, 10-річку, це був 71-й рік. Ви була школярка, старшокласниця, і вас вже запросили, щоб ви стали хресною. Так, тоді була така становище в країні, що це не можна було такого робити, звичайно, але поза неможливим є й можливе. Тихаря хрестили, їздили, хрестили, то вона є перша хрещениця моя. Цікава у вас традиція. Валентина Григорівна, Володимир Кузьмич,
Я хочу сказати, що нашій програмі в розшуку людей часто допомагають наші добровільні помічники. От і в цьому випадку знайти вашого брата Івана і його дочку Сніжану нам допомогли. Нам допоміг наш добровільний помічник, його звати Ільгизар Шарафутдінов. Він з Казані. От де Казань, де Київ, де Калінінград, що ви кажете, там треба шукати. Він нам допоміг разом з тим. А наші колеги в Калінінграді спеціально для програми «Жди мене, Україна» зняли сюжет. Дивіться. Ой, холодно, ще голодніше стало. Ну, родился я на Украине в 1940 году. В 41 году началась война. Отца забрали на фронт. Я остался, мама и три старших брата. Мама где-то в 41 году заболела туберкулезом и умерла. И нас осталось четырем жили. Отец вернулся с войны только в 44 году. У нас детство было холодное, голодное и не ласковое, не любимое. Вот что только помню, что ходил к тетке, ну, тетя Варя, это моя крестная мать, родная сестра моей мамы. Она хоть чем-то нас угощала, потому что без отца жить, без матери, это уже как круглая сирота. Тетя Варя, она была очень, вернее, она моя мама крестная, я ее даже мамой называл, потому что она была добрая, ласковая, и по головке некогда было кому погладить. Кроме нее никто никогда никакой ласки не давал. Поэтому у меня всегда она останется в памяти. Володя был, сын ее Кузьмич, был на 6 лет моложе, я так его помню маленьким. У него еще старшая сестра Людмила, она тоже очень хорошо относилась к нам. С Владимиром мы ходили в одну школу сельскую, я учился в 7 классе, а он в 1. У нас как кто подрастал, так и уезжал из дома. Я тоже в 17 лет уехал в город Кадьевку в Луганской области, в ФЗО. Фабрично-заводская школа, обучали рабочих для шахт. Ну, потом, когда мы разъехались, я приезжал в отпуск, как поощрение на Северном флоте служил, мы с ним виделись. И виделись еще, я даже сейчас точно не помню, когда он был крестным отцом моей старшей дочери, Снежаны. У нас в Калининграде в области ни одной церкви не было, и да и на Украине их мало. Мы крестили, брат старший Ростислав жил в селе Макеевцы, а церковь была Белополь, село, и мы туда ездили, ее крестили. Ну, а крестили, естественно, старшего брата, мы праздновали крестины. Ну, у меня была жена, у нас двое детей было, Снежана и Диана. В 2010 году она умерла. Ну, а так я уже 7,5 лет живу один. Веду здоровый образ жизни, больше стараюсь двигаться. Дочь мне младше, Диана, живет 3,2 километра от меня. Я в любую погоду пешком к ней и обратно домой тоже пешком. Не надо, гантельки еще потаскаю, если позволяет. Поджимаюсь, поприседаю, в общем, двигаюсь. Стараюсь правильно питаться, так как я по профессии повар, то для меня это труда не составляет. Ну, мне позвонила Снежана, ей с телевидения позвонили. Она позвонила мне. Знаешь ты такого-то? Я сказал, да, конечно, знаю. Это мой двоюродный брат. Конечно, мне было очень приятно и радостно, что хоть что-то меня ищет. Володя и Валя, я вас очень приглашаю приехать ко мне в гости в Калининград. Так как Володя водит машину, то через Польшу к нам недалеко ехать. На машине это даже сутки не ехать. Часов 16 ехать всего пути. Вам визу не надо, так что я буду очень ждать и покажу свой город, в котором вся моя взрослая жизнь прошла, где мои дочеря, где моя жена похоронена. В общем, я вас очень буду ждать в гости. А я летом обязательно даю гарантию, к вам приеду тоже. Дає гарантію. Дає гарантію. Влітку каже, що обов'язково приїде. Ну, відповідно, вам треба їхати раніше, так? До літа треба вам приїхати. Постараємося. Поїдете? Що, справді поїдете? Так, чого ні? Ну, а Сніжана? А що ж Сніжана? А що ж Сніжана, так? А Сніжана приїхала. Зустрічайте скоріше!
Ось вона яка стала. Славочка, родная. Просто мне очень интересно, да, вот я только узнала, во сколько меня крестили, а имя мне какое-то давали при крещении? Вот не знаю, не помню. Почему-то все говорят, что он все время спрашивал, крестит раба Божия, как зовут, значит, Снежана. Значит, он... А имени он, нет он меня. Он нам предложил, священник предложил три имени, и мы какое-то выбрали, но я не могу, я не вспомню. Вот, уже все, никто не помнит. Да, слишком много лет прошло. Да. Но вы, я смотрю, что вы за этим следите, да? Вы, наверное, тоже уже крестные немногих деток. Да, двоих. Всего лишь двое, маловато будет. У меня еще все впереди. Все впереди. Мы за вас чрезвычайно рады, что наконец вы нашли Снежану. Большое спасибо. И очень надеемся, что все, что вам пообещал Иван, а он обещал, и мы все это слышали, да, что он приедет летом. Все это осуществится, а вы увидите его. Но если вы соберетесь к нему пораньше, это тоже будет очень здорово. А вообще, я думаю, что в крестные, наверное, не берут плохих людей. Вы, наверное, конечно, очень замечательны на самом деле, если у вас так много крестников. Спасибо вам огромное. Вам спасибо. Вам большое спасибо. Спасибо ваших сердец. Счастья вам, мы вас провожаем. У меня там еще один крестик, я ищу. А, вы еще одного человека ищете? Да, да. А ну-ка расскажите нам еще раз, раз уж пока вы в нашей студии, давайте поговорим еще о нем, ему будет приятно узнать, что его тоже хотят увидеть. Крестник мой тоже Верыч Евгений Александров. Угу. Значит, он пропал в 2014 году. Я его нашел в Курске, в военном госпитале. С ним находились еще наших два человека с Украины. У него раздробленная ключица правая была. И был его друг там, Сарожан. Сарожан Вячеслав Георгиевич, по-моему. Начали туда звонить и родственники все. И так случилось, что их там не стало. Где они, я не знаю. Но ми будемо дуже сподіватися, що глядачі нам допоможуть. Хтось впізнає його на фотографії. І будемо чекати відгуків. Будемо шукати. Да. Будемо шукати. Спасибо вам большое. Дуже вам дякую. Дуже вам дякую. Всього вам найкращого. Все, дякую. Дуже дякую. Відвідайтеся. Дійте до брата. На все добре. Время передачи заканчивается. Пора прощаться с Києвом. До свидания. Увидимся в следующий понедельник. Тиждень пролетить дуже швидко, а ви тим часом не забудьте подзвонити своїм близьким, вашим батькам, вашим дітям. До зустрічі, до наступного понеділка. Ищите друг друга, що б ні було, і ждіть, несмотря ні на що.